Добре. Знаєте, дуже добре. Коли ви на 4 поділите, значить нам треба яйця поділити отут. Дуже добре. Крутіть так. Тобто яйце постійно треба оце. Потім та рука все одно буде вам потрошки. Я зрозуміла, що треба на 8 поділити. Ще тут така писанка, я не бачу. Ти візьми так, олівчик, як ти береш? Отак. Отак, так. Дивися, тепер ми отут. Дуже добре. Ви вже зрозуміли цей приклад? Дуже добре. Це знак, який для первісних людей означали певні, первісна молитва була про добробут, про родючість, про здоров'я, були дубові листочки на писанках. І, власне, люди писали на яйця для того, якби символічними знаками висловлювали свої. Дві треті, отак, щоб в нас виходили отакі ромби. Знаєте, ми були здивовані, тому що 2 роки підряд ми нормально не могли проводити писанкарство, ці навчання, тому що був ковід. І в нас в зв'язку з тим, з епідемією, ми дуже мало це робили. І в цьому році думали, що це теж в зв'язку з війною таке буде. Але, як не дивно, дуже багато людей виявило бажання. Мало того, то і переселенці, які приїхали сюди, хочуть писати писанку. І кожен, хто виходить і виносить з собою 2 писанки готових, це кажуть, що це час, коли вони змогли забутися, змогли відійти від від війни, від тих страхів, зробити щось прекрасне. Власне, це їм якби дає таку внутрішню рівновагу. Все, досить затягаєте. Так, жовтий. Бачите ще раз. When I make this Easter egg pysanky, I think that I keep calm. I had a lot of feelings, guilty, anxiety, and after the war started. And when I'm here, I think that I can be myself. I don't need to think about those bad feelings. I just try to do my best and to make Easter egg like my ancestors do, like my grandfathers, grandmothers do. And I think it's about life, because as our trainee, Vira said that Pysanky is about life, because the life was born from an egg. Пали віск і писали по яйці тим розтопленим водом.